затримали громадянина України, мешканця міста Львова, який за версією слідства вчинив державну зраду. Особа надала представникам іноземних спецслужб Російської Федерації інформацію стосовно того, що потрібно здійснити обстріл військового об'єкту. Більше того, особа надала інформацію про конкретні точки та місця на карті, де потрібно здійснити обстріл. Мене оболгали, сфальсифицировали документи і обвиняють в смерті людей, к которым я никакого отношения не имею. Я посылал карту охотничьих угодий, подписанную председателем общества рыболовов. А для чего вы эту карту надсылали? Ну, человек тоже, как и я, занимается рыболовством, сбором грибов. В России? Здесь. Так, дійсно, були надіслані карти риболовних і мисливських угідь, але, вочевидь, підозрюваний говорить не всю інформацію, оскільки на цих угіддях конкретно було позначені точки і координати, по яких потрібно здійснювати обстріл, про що було встановлено в особистій переписці даної особи. Я питаю.